великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаємося ісповідання нашого, бо ми не маємо такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробованого у всьому, подібного до нас, окрім гріха. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. До Євреїв 4, 14, 16. Схиляй